Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. Зараз ми поспілкуємося з одним із лідерів, так би мовити, громадської думки та блогером, і зараз вже волонтером. Станіслав Губкін наразі з нами на зв'язку. Пане Станіслав, я вас вітаю. Доброго ранку, ми з України. Слава Україні! Дякую, Героям що прийшли час. Ви знаєте, я зараз бачу таку класну тенденцію, як блогери Дніпра, ну, звичайно, не всі, але реально більшість, просто перевтілилися і стали використовувати свою аудиторію, от не просто, аби там себе якось піарити, а реально допомагати людям. Розкажіть, будь ласка, на вашому прикладі, як це все починалося, як зараз вже так за 3 тижні війни, що вже маєте зараз, який механізм? Ну, по-перше, перші декілька днів, мабуть, як і більшість із нас, я просто сидів, читав новини, читав телеграм-канали, спостерігав, сильно дуже переймався, не знав, що робити, а потім десь день на третій, на четвертий включився та почав допомагати дитячим будинкам, пішли перші біженці, переселенці, допомагати їм. І потім це все виросло таке в більш допомогу, в більш ціленаправлену допомогу. Почали допомагати нашим військовим, які, як виявилося, потребують дуже багато чого. І без простих людей, без волонтерів нічого б не вийшло. Тому якось воно так само. Це якийсь такий поклик душі, поклик серця. Скажіть, будь ласка, от якщо порівняти на початку і там зараз, через 3 тижні, наскільки стала глобальнішою ваша діяльність? Бо я особисто за вами слідкую та бачу, що кожного дня більше чеків, більше всього вдається придбати. Ну, дивіться, якщо з перших днів то було памперси, дитяче харчування, туалетний папір, їжа, щось таке, то зараз це бронежилети, зараз це подарунки для наших військових, не будемо казати які. Зараз я вже буваю в гарячих точках, буваю на нульовій лінії, тому ось такий за 3 тижні від нуля і до, не знаю, до десятки вже майже, я думаю, тому що я вважаю, що гарячі точки – це є десятка. Тож, не з вами погоджуюся, а зараз жартують, але мені здається, це зовсім не жарт, що волонтери можуть дістати і ядерну зброю, якщо в них попросити. Чи правда це? Ну, не знаю, не знаю. Можливо, і такі були подарунки для наших хлопців. Не знаю, все можливо. Для наших людей немає нічого неможливого. І у нас, як показала зараз от війна в Україні повномасштабна, вона показала, що для нашої людини немає нічого неможливого. Усі українці разом і усі ми будемо допомагати. Тому... Пане Станіслав, ви відомий фотограф у Дніпрі, займаєтеся різною зйомкою, різних видів. Скажіть, будь ласка, коли останнього разу брали до рук фотоапарат? Так, ну це було десь дня 4-5 тому назад. У мене є друзі, і я з самого початку знімаю день народження їхньої дитини, і я просто не міг відмовити. Перше, це друзі, по-друге, вони дуже сильно допомагають по всім напрямках, допомагають фінансово, ми завдяки їм дуже багато чого купляємо. І таке, як день народження дитини, ну, я вважаю, не треба пропускати, бо це дитина. І тому, але я скажу чесно, що я свою роботу зробив добре, але не було того задоволення, яке було до війни, коли ти знімаєш. Тобто десь секунд 30 я відчував задоволення, все було круто. Камера в руках, навіть такі були думки, а як її включати. Але потім я розумію, що ну, то не то. Після війни, то будуть фотосесії. А зараз мої думки у іншому напрямку, тому якось так. Можливо, вам хотілося для себе, для майбутнього так зробити якийсь архів, ну, наприклад, там волонтерів, тих людей, з якими ви спілкуєтеся. Я усім кажу, волонтерам і всім людям, які допомагають, кажу, що після війни ми всі зберемося та зробимо шашлик. А про те, що зробити якісь кадри, ну, чесно, зараз немає таких думок. Є тільки думки зробити щось соціальне, якусь соціальну зйомку, як ми робили у 2014
році, де солдат тримає дитину перед собою, і там був такий надпис був «Бережи себе, татку». От ця світлина облетіла всю Україну у 14-му році, як почалася війна, і тому зараз є такі думки, з'являється зробити щось подібне, аби достукатися до деяких людей, які вважають, що війна вона десь там за 200 кілометрів від нас. Я зараз кажу про деяку частину жителів Дніпра. Тому є така думка зробити таку історію. Можете, будь ласка, розповісти детальніше про вашу аудиторію? Я так розумію, що найбільше так ваша платформа – це Інстаграм. Розкажіть про вашу аудиторію, завдяки їй так безпосередньо вони допомагають, скидують гроші. Яка вона ваша аудиторія? І на вашому прикладі, як треба в такі важкі часи, так би мовити, ну, її використовувати? Ну, по-перше, я вважаю, якщо в тебе є хоча б якась аудиторія, а у кожної людини, в принципі, в Інстаграмі є якась аудиторія, то треба цим становищем, скажімо так, користуватися. Треба долучати людей, треба доносити до цих людей інформацію, треба разом допомагати, оскільки не тільки я допомагаю, і без цих людей, які допомагають мені, я б не зміг би допомагати іншим. Тому я вважаю, це треба використовувати. Якщо ти не використовуєш, це те саме, що й мовчати про війну. Як дуже відомі люди, не деякі, вони просто мовчать і не висловлюють свою думку. Тому я вважаю, треба, якщо ти маєш аудиторію, ти маєш цю аудиторію з собою вести. І прошу повторити ще раз перше питання. Перше питання, дивіться, ваша аудиторія, яка вона? Добре. Як і багато українців, в принципі, під час з 24-го числа, під час війни, моя аудиторія трошки змінилася, бо ще залишилися люди, які пливуть на російському воєнному кораблі, а всі ми знаємо, куди він іде. Але, як я побачив, є дуже багато людей, які дійсно допомагають. Я побачив, що з моєї аудиторії є люди, в принципі, всюди, і в облдержадміністрації, і за кордоном, і вони відправляють дуже великі партії медикаментів. І я, чесно сказати, я просто в шоці. Я не знав, що фотограф має, скажімо так, такі зв'язки, які зараз допомагають дуже швидко вирішувати нагальні питання для нашої армії та нагальні питання для тих, хто потребує допомоги. Тому зараз моя аудиторія трохи пофільтрувалася, але зараз залишилися найкращі. Я кожного дня намагаюся дякувати кожному за те, що ці люди поруч і за те, що ці люди допомагають. Може, ви розкажете про ваших колег? Я бачила, що в Дніпрі інші відомі фотографи також займаються громадською діяльністю, волонтери допомагають. Що про них розкажете? Ким пишаєтеся? А про кого краще, ну, змовчати, так би мовити? Ну, дивіться, про кого змовчати ми казати не будемо, але дуже-дуже допомагає Гєра Губанов, дуже допомагає, і є ще декілька хлопців, які допомагають. Це, наприклад, Міша Кравець і ще декілька є хлопців, які дійсно дуже допомагають. І зараз, в принципі, не той час, аби називати якісь прізвища, тому що будемо святкувати вже потім. Є люди, є колеги, які допомагають, з якими ми на зв'язку, ми один одному допомагаємо, щось підказуємо, ділимося контактами, а є просто хлопці та дівчата, які дуже сильно переживають і все, в принципі. Просто переживають. А вони глибоко стурбовані. Давайте тепер поговоримо про те, з чим виникають складнощі. Там, наприклад, да, умовно, збирали кошти, там, наприклад, на броніки, тільки закупили, а тут хтось вже запізнився. Або ж, буває, попадаються неактуальні списки допомоги. От з чим виникають складнощі? Давайте це проговоримо, можливо, комусь це буде корисно, от, на вашому досвіді. Ну, по-перше, усі складнощі були з тим, що не все, що йде у деякі волонтерські руки, у деякі волонтерські центри, потім доходить до кінцевої точки, скажімо так. Наприклад, якщо є
10 броніків, то 8 доходить, а 2 десь губляться і потім знає, що їх вже перепродали. От, є така інформація. Тому це такі складнощі, в принципі, які є, і треба перевіряти інформацію, тому що є дуже багато фейків. Є дуже багато фейків, я скажу так, що ми вже мали таку проблему в тому, що звертається український хлопець, український військовий, от, і каже, що от потрібні броніки, а потім ці броніки знаходять на 200-х російських загарбниках. Тому є і таке. Є і таке, що звивають інформацію, і наші деякі перепродають це все. І це все треба дуже щільно перевіряти. Можливо, дасте кілька порад, на що варто звертати увагу, ну, таким самим волонтерам, як ви. От, наприклад, є запит, побачили там пост, потрібно. Які дії, що робити, на що звернути увагу? Я скажу так, що в останній час дуже багато приходить повідомлень про те, що там для військового Збройних сил України в дуже терміновому порядку збирають бронежилети, каски і все необхідне. І коли я вже кажу, окей, добре, ми допоможемо зібрати, але потрібна інформація від начальства, яка це рота, яка це частина, і потрібно, щоб сам начальник зв'язався, то після цього ці люди, вони просто зникають. Тобто, напевно, вони хочуть це зібрати і потім перепродати. О, і є таке. І тому, щоб не помилитися, треба перевіряти, треба просити, щоб начальник частини або хтось нижчий за званням напряму звернувся, а краще ще подав запит офіційний спочатку, і тоді можна збирати. Тому що зараз, ну, дуже багато. Дуже багато чого йде не по призначенню. А якщо це, наприклад, якщо це лікарня, то зв'язуватися варто з або з завідувачем відділення, або з головним лікарем, вірно? Звичайно, тому що було таке ж, був запит у лікарню, потрібно це і це, а потім ти вже набираєш когось з лікарні, кажуть, ні, нам цього не треба, у нас все є, і це фейк. І такої фейкової інформації дуже багато. Краще збирати, і от як я для себе вже визначив, краще збирати і самому віддавати у руки. Не через когось, а самому вести і віддавати. Я також бачила, хочу поставити в приклад ваш звіт в Інстаграмі. Ви все, що купуєте, все фотографуєте, все викладаєте. Це дуже добре, насправді, бо є реально, є, з'являються шахраї, начебто так, волонтери, які просто от зібрали допомогу і пропали. І от саме такі ознаки, фотографії, чеки і так далі, це саме те, що треба аудиторії, і таким чином вона буде більше, так би мовити, вірити. Я правильно розумію? Ну, майже. Стосовно чеків у мене є трохи інша думка, тому що дивіться. Наприклад, ви збираєте допомогу, і там ви зібрали, наприклад, 6 тисяч гривень, от, але ніхто ж не знає, скільки ви зібрали. Ви потім просто показуєте чек, де ви там витратили 4 тисячі гривень. А де ті 2 тисячі гривень, ну, про них навіть ніхто і не догадується. Тому я вважаю, якщо ти довіряєш людині, ти просто допомагай. А те, що показую у сторіс, те, що показую у профілі, це я показую, що ми зробили. Це не просто я показую те, що ми купили, те, що у нас є, і те, що нам необхідно. Тобто таке, як чеки, я, в принципі, мені здається, нікого не показував. У мене у шафі є багато чеків, які давали в магазині, вони там десь валяються. Ну, але такого там не було, щоб було якесь питання недовіри, тому що підтримують із Європи, підтримують із Іспанії, із Англії, із Франції, з Німеччини, з багатьох країн. Люди роблять свій переклад, переводи. І, не знаю, у воєнний час все базується на довірі. Якщо тебе знають, слава Богу, і мене знають, тому, ну, з цим питань немає. Але насправді є дуже багато шахраїв, і знову ж таки, краще, якщо це стосується чогось такого по типу їжі чи медикаментів, і ви можете допомогти, у вас є там сума, наприклад, 500 гривень, то краще купити самому і привезти по призначенню. Дякую вам за інформацію. Станіславе, і давайте на кінець мотиваційну промову від вас. Що вам хочеться сказати
дніпрянам, жителям нашої області? Моя буде, може, вона спочатку буде у першій частині не трохи мотиваційна промова, тому що десь буквально, у неділю у мене була вільна година вперше за ці два з половиною тижні, коли я включився в допомогу. Я пройшовся по центру Дніпра і скажу так, що трохи розчарований, тому що у центрі Дніпра ти начебто потрапляєш у якусь іншу країну, не в Україну, ти десь за кордоном, всі ходять, посміхаються, всі намагаються гарно одягатися, всі п'ють каву, всі купляють якісь тістечка, тобто кошти, які зараз дуже необхідні і біженцям, і переселенцям. У нас в Дніпрі просто так от вилітають у повітря, заходиш в якийсь заклад, і там гумор, якісь шутейки, щось таке ще, і тобто не відчувається, що за 200 кілометрів йдуть жорсткі бої під Харковом. Або в іншому боці в нашій області, в Дніпропетровській, за Кривим Рігом також йдуть бої, там гинуть хлопці, і це таки визиває якийсь трохи дисбаланс. Я розумію, якщо, наприклад, не випити дві чашки кави, то це вже 80 гривень, а 80 гривень – це вже якась балаклава чи баф. І це те, що зараз необхідно нашим хлопцям. І тому хотілося би достучатися до людей і нагадати, якщо ми будемо всі разом, всі разом допомагати, то ми швидше переможемо. Ми обов'язково переможемо, це питання часу, але від нас з вами залежить, коли це станеться. Тому просто 10, 20, 30 гривень підтримуйте у всіх напрямках. Є дуже багато напрямків, які потребують вашої допомоги. Це і діти, які лишилися без батьків, це і переселенці, це і старі люди, які зараз не завжди можуть купити собі якісь продукти харчування, це і військові, тому що на військових збирається дуже багато коштів. Там один тепловізор, якщо у Дніпрі він коштує 7500 доларів, то ми веземо зараз з Іспанії, і це коштує там 1100 євро, 1500 євро, але якщо переводити на наші гроші, то виходить дуже велика сума. А таких запросів, таких запитів дуже багато, наших частин дуже багато, і треба допомагати. І будьте уважні, коли допомагаєте, з чим ми ще зіткнулися. Нас просили допомоги військові, і я, як завжди, кажу, окей, скиньте мені, яка частина, яка буде дивізія, і я вам зараз прочитаю з смски, що мені скинули, і в чому буде підвох. Там дуже цікаво, і, в принципі, якщо хтось не розбирається, то він не зрозуміє. Там стояло питання, що за Кривим Рогом стоїть 60-та дивізія. А ось в чому питання? Питання в тому, що в Україні вже дивізії немає. Тому треба бути уважними. І потім вже дізналися, що це були російські орки, які хотіли отримати бронежилети, і з цими бронежилетами йти на наших хлопців. Зараз цих орків вже накрили. І тому треба бути просто уважними. Не треба просто, у мене є гроші, на там тримайте. Ні, треба бути уважними, треба розуміти, що ти робиш. Відпочивати круто, зараз весна, сонечко світить, це класно, але не забувайте, що 200 кілометрів Харків, Кривий Ріг, гинуть хлопці мерзнуть вночі, поки ми розважаємось. Тому давайте якось більш серйозно до цього відноситись. І давайте всі дружно, як оці на моїй футболці, будемо посилати всіх людей, які не підтримують Україну, які підтримують війну вслід за російським кораблем. Станіславе, я до вас приєднуюся, від себе скажу, що справді, куди надіслати кошти, якщо ви це хочете зробити, просто треба трохи більше часу так на це витратити. 5 хвилин, просто перевірте інформацію, почитайте, не аби кудись кидайте допомогу, якщо у вас є така можливість. Ми всі єдині, маленьких людей не буває, від нас всіх залежить наша перемога. Станіславе, я сподіваюся, що з вами наступне інтерв'ю ми запишемо вже після перемоги, яка буде незабаром. Дякую. І ми ж пам'ятаєте, ми всі збираємось на шашлик після перемоги. Нас буде дуже багато. Дякую вам, дякую, що приділили нам час. Дякую вам за вашу роботу та за вашу допомогу. Слава Україні! Героям слава!
смерть ворогам та російським оркам. Дякую, з вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». Ми спілкувалися зі Станіславом Губкіним, відомим у Дніпрі фотографом, а тепер волонтером. Дякую вам, що приділили час. Бувайте!